будівництво житла у Львові. Що з цінами та попитом? Будиночки розраховані на 1400 людей. Як живуть у новому модульному містечку? Допомагають Міністерству оборони на волонтерських засадах. Програмісти зі Львова перемогли у хакатоні НАТО. В головному управлінні статистики у Львівській області оприлюднили рейтинг. У ньому Львівщина – четверта в Україні за площею офіційно зданого мешканцям нового житла. У порівнянні з таким періодом 2021 року у Львівській області кількість такого зданого мешканцям житла зменшилась на понад 50%. Висотні крани та бетономішалки на будмайданчиках, де зводять нове житло в області, зупиняли у перші місяці після повномасштабного вторгнення, каже Ярослав Возняк, представник компанії із будівництва у Львові. Зупинка фондового ринку свій час, зупинка державних реєстрів, тобто вона зупинила деякі процеси. Так, це потім відновилось, але з набагато меншими об'ємами. Тому об'єктивно в нас в країні війна, тому люди не спішать і не стоять в чергу тратити кошти. Але при цьому всьому попит доволі жвавий, він є, і результати, показники доволі на гарному рівні. За словами Ярослава Возняка, вплинула на ринок нерухомості у Львові і кількість людей, які переїхали сюди через війну. Ми відчули шалений інтерес до львівського ринку нерухомості. Чи він був об'єктивний з точки зору, що цей інтерес переросте в продаж? Отут, напевно, всі зрозуміли, що ні. Тому що інтерес був, продажів переселенцям, їх було не настільки багато, як, напевно, всі очікували. Безумовно, вони були. Змінилася за рік ситуація і на ринку вторинного житла. Це ті квартири, які уже мали попередніх власників, розповідає рієлторка Ірина Яремко. Каже, основне, що змінилось, це ціна. Кожен об'єкт має, в першу чергу, це локацію. Локацію, за якою всі інші параметри потім вичисляються, в тому числі і ціна. Тому так узагальнювати не можна. Але про конкретні випадки, з якими я от працюю, так? Ну, будови. На жаль, подорожчали первинний ринок на стадії будівництва навіть. Ми можемо бачити вже ціну 1300-1500 доларів за метр квадратний, а будівництво тільки ще триває. А вторинний ринок вже сьогодні можна купити до 1000 доларів за метр квадратний, збудований, звісно, давним-давно збудований, але квартира потребує вкладень додаткових. Статистику щодо нового житла порахували за останні кілька років і у Львівській мерії. Минулий рік то в метрах квадратних здано в експлуатацію, одні спеціально порахували, це є 320 тисяч метрів квадратних житла. Якщо порівняти з 2021 роком, то це було десь на 100 тисяч більше, 430. В кращі часи, так, коли не було ні війни і не було ковіду, який, до речі, теж дуже суттєво вплинув, то могло будуватися і до 1 мільйона метрів квадратних житла у Львові. За словами Любомира Зубача, Львів був першим містом в Україні, де після початку повномасштабного вторгнення змінили стандарти для нового житла і рекомендували при спорудженні будинків передбачати там укриття. Ірина Мочульська, Олег Греб, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів. Світлана Нянько порається на кухні. Жінка пече булочки для своїх дітей. У неї їх 8, найменшому 6 років. Жінка переїхала з Бахмута у перші дні повномасштабного вторгнення у березні минулого року. Спочатку Світлана виїхала у Чехію, а через півроку вирішила повернутися в Україну. Тепер живуть у модульному містечку у Львові, а найстарша донька залишилася в Краматорську. Там вона волонтерить. Вже не було сил, тому що бойові дії йдуть, і діти пугалися, маленький дитинок мені теж пугався, і нам прийшлося виїхати. Обстановка дуже тяжела, напряжена зараз на даний момент. Там люди, я не знаю, як вони без світла, без води сидять, без газу. Дуже зараз тяжела обстановка у них, дуже тяжела. Аліна – ще одна мешканка модульного містечка. Жінка, її троє дітей та дядько, який має інвалідність, евакуювали з міста Оріхів Запорізької області. Виїжджали під обстрілами рік тому. З собою взяли мінімум речей, лише те, що можна було нести. Це обстріли були, і в підвалах сиділи, ховалися. Бо тому, що воно стріляло сильно, літали ракети,
не було ні питання, нічого, в магазинах все закрито. Все позбирали, немає. Ні дитячого харчування, ні пампусів, прийшлося виїжджати. Зараз у цьому містечку живе понад 750 переселенців. Сюди переїхали мешканці трьох інших модульних містечок. Це містечко відрізняється тим, що воно такого гуртожиткового типу, є коридорний формат, і людина, відповідно, вся інфраструктура, вона тут на поверсі. Людина, коли йде в туалет, в душ, в кухню, в пральню, все відбувається всередині цього будинку. Немає потреби виходити на вулицю. Модульне містечко на Сихові складається з 8 двоповерхових будинків. У кожному є 22 кімнати, дитяча, пральна, душ та кухня. Кожна кухня обладнана холодильником, мікрохвильовкою, чайники, плитки, пральні і сушарні машини. Мешканці тут готують. Вони забезпечені одним харчуванням, тобто обідом. Але всі інші прийоми їжі – це власними силами, власним коштом. От мешканці готують, ми надаємо для того тільки засоби всі в плані техніки. Ці модульні будиночки надав польський уряд. Їх облаштуванням займалась міська влада. Загалом тут зможуть розмістити 1400 людей. Ольга Дейнека, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів. 28 лютого місто було вже в оточенні. Росіяни не заходили в місто. Росіяни не випускали людей з міста. Росіяни прийшли вбивати, нищити місто, вбивати людей. Вони ще раз зробили декілька спроб штурму. Мер Маріуполя Вадим Бойченко згадує перші дні вторгнення окупантів. Ми в нічний час виїжджали за межі міста, але вдень поверталися, тому що була інформація, що працюють так звані диверсійні групи, які хочуть схопити владу, хочуть, щоб влада перейшла на той бік і співпрацювала з цією російською ордою. І так ми 26 лютого відпрацювали в місті, виїхали за межі міста, і 27-го вже, коли місто оточувалося, ми вже не в'їхали в місто. В місті залишився мій перший заступник, за якого вже я вам розповідав, це Михайло Когут. Розповідає, у кінці лютого вибрати з міста було майже неможливо. Вони доїжджали, наприклад, до першого блокпосту з прапором Російської Федерації, і там вони отримували відмову, що вони мають повертатися до міста. І тримаючи людей в цьому полоні, вони як держава-терорист, як терористична організація робили все, щоб шантажувати нашу державу, шантажувати владу. Окупанти пропонували маріупольським чиновникам переходити на бік Росії. Я змінив свій номер телефона, тому мені було важко дозвонитися, і вони телефонували моїм заступникам. І так мій заступник Михайло Когут отримав телефонний дзвінок, і мій заступник Михайло Михайлов взяв цю слухавку і сказав: «Так, я слухаю вас». І там на тому зворотньому зв'язку з тої сторони був нехто Олександр Васильович, який запропонував, що все це може зараз зупинитися, якщо наші хлопці, наші герої складуть зброю. На трасі між Маріуполем до Росії, тобто між Маріуполем і Таганрогом, стоять автобуси, і люди мають сідати і виїжджати за межі міста, але виключно в бік Російської Федерації. Тобто вони не хотіли, щоб наші українці їхали в Україну. Зараз, за словами мера, більше ніж 10 тисяч маріупольців у полоні окупантів. Вони їх там тримають в неймовірних умовах, тобто вони годують раз на день. Тобто дають якусь там, от то, що там курам дають, там дерт якийсь запарений, дуже в гарячому стані, у вас є хвилина, щоб ви його з'їли. Раз на тиждень вони випускають в туалет, щоб ви розуміли, і раз на добу дають вам воду. Викрадають і керівників громад. Наприклад, є очільник міста, маленького міста, навколо міста Маріуполя є такий міського типу, поселення, грецьке поселення більше, Мангуш, 10 тисяч там перебувало мешканців, і от цього очільника його викрали, його щось там робили з ним, ми розуміємо, що питали, там били його, катували, і потім вони його приговорили до 10 років позбавлення волі, і почали його далі катувати. 50% міста зруйновано, каже Вадим Бойченко. Вони зруйнували
всю критично важливу інфраструктуру, тобто водопостачання, і якісної води там нема і, на жаль, не буде. Вони навезли багато цих будівельників з інших куточків, там, де немає також роботи, вони збирають цих людей, везуть до Маріуполя. Що вони там роблять? Вони там пиячать і вони пристають до наших дівчат. Зараз маріупольська мерія дистанційно працює у Запоріжжі, а до Львова Вадим Бойченко приїхав у відрядження. Тут обговорювали відбудову Маріуполя після перемоги. Анастасія Ярмоловська, Тарас Патлякевич, Суспільне новини, Львів. У Львівському обласному перинатальному центрі виходили немовля, яке народилось на 6-му місяці вагітності з вагою 580 грамів. Це найменший пацієнт в історії закладу. Про це повідомили на фейсбук-сторінці перинатального центру. Народили на 24-му тижні вагітності. Спочатку все не дуже було радісно, але ми завжди вірили, що наш Артур, наш сильний хлопчик, він все зможе, він все переможе. Стан дитини був вкрай важкий, дитина перебувала на штучній вентиляції легень. З перших днів життя хлопчик переніс багато ускладнень, які характерні при таких захворюваннях. Він мав пневмоторакс, він був консультований дитячим хірургом, у нього були проблеми з вигодовуванням, хлопчик самостійно не дихав. Перебував у відділенні реанімації 34 дні і з вагою кілограм 200 він був переведений на другий етап виходжування, де лікарі і медперсонал успішно попрацювали над тим, що сьогодні ми маємо таку гарну виписку. Програмісти львівської IT-компанії перемогли на хакатоні НАТО у Варшаві. Однією з умов змагань було нерозголошення деталей, каже інженер з обробки даних Андрій Якимець. Усе, що може розповісти, що працювали над платформою, яка допомагає аналізувати інформацію, зібрану Альянсом. Був момент, коли данський генерал вже в кінці всіх презентацій попросив піднятися всі українські команди і щоб всі решту, хто не з України, їм поаплодували за те, що ви тут є, і за те, що ви в такий день ще й перемогли. З цієї компанії до хакатону доєднались 8 людей. Вони поділились на дві команди. Інша працювала над додатком, який перевіряє інформацію. Зі своєю розробкою вони пройшли у фінал. На вхід іде якийсь пост у Твіттері, а на виході система каже, що він з певною ймовірністю 80% містить дезінформацію. Можна аналізувати сам текст. Можливо, цей текст вже схожий на інші подібні тексти в минулому. Далі лінгвістичний аналіз може показати певні паттерни пропаганди. Там є наукове підґрунтя. Розробки інженерів використовуватимуться у майбутньому. Наступним етапом ми маємо відвідати наступну сесію CVX-івенту. Цей захід буде в Норвегії, і ми там будемо більш широко презентувати наше рішення. Програмісти розповідають, що розробки давались легко, оскільки вони вже мають досвід в оборонній сфері. Команда співпрацює з Міноборони України на волонтерських засадах і допомагає Збройним силам. Які дані ми можемо аналізувати? Ми можемо аналізувати тексти, ми можемо аналізувати відео з камер, ми можемо аналізувати певні метадані, наприклад, якісь характеристики чогось, мереж, не знаю, там старлінки, мережі Wi-Fi, можуть бути всякі дані, ну, але базуючись на цьому, ми будуємо певні рішення для того, щоб агрегувати дані, ну і витягнути певні паттерни. Про всі деталі волонтерства, кажуть, зможуть розповісти вже після перемоги. Іван Кадусько, Володимир Стадник, Суспільне новини, Львів.